Це, по суті, єдине, чим ви користуєтеся от, газом, так? Так, духовка електрична. Лише верх плити і все. Таїсія Павлівна проживає за адресою вулиця Святослава Ріхтера, 64А. Тут 3 роки тому, у березні 17-го, встановили побудинковий лічильник. Тоді почалися наші проблеми. От нарахували мені за березень місяць 209 кубів газу. Плита в мене з електричною духовкою, лише верх газу. У нас тоді було 3, дитина неповнолітня, дочка моя працююча, і я пенсіонерка. Скільки це по коштах виходило? 1442 гривня. За місяць, за плиту. Ми звернулися в мерію і відносили ці квитанції. Він судився з газбутом. Перший суд виграв. Тут нам прислали бумажки, що вони повинні вернути нам гроші. Вони подали потім апеляцію газбут і програли вони. Ніхто нам нічого не вернув. Зараз жінка зареєстрована в квартирі одна. Каже, платіжки і далі для неї захмарні. Близько 20 квартир у домі не мають індивідуальних лічильників, тож вартість за газ по показниках побудинкового лічильника ділять між ними. Аби сплачувати лише за вжиті кубометри газу, потрібно встановити лічильник вдома. Жінка каже, не може, адже це задорого – понад 5 тисяч гривень. Я повністю, що отримувала на пенсію 1600 гривень, я їй всю віддавала за комунальні. Мені 20-30 гривень оставалося, і жила я в борг на кредитну карточку. Так я прожила більш як рік. І от зараз пішла я в газбут, а вони сказали мені, що ми за свій рахунок. А звідки я можу зібрати гроші, 5,5 тисяч на лічильник, як вони викачують такі суми з мене. Ну якби вони були справедливі, та, щоб я їх дійсно використовувала. В січні я ні одного дня вдома не була, заплатила 300 гривень плюс 16 за транспортування. От 316 гривень я заплатила. І так длиться по сьогоднішній день. Весь час 41,51, 41,51 куб газу. Я стара людина, то я зовсім майже не користуюсь. У лютому приїхала, 2 лютого від дочки, захворіла, місяць прохворіла. Чайника тільки кип'ятила. Піднятись не могла. Тоже 41 куб газу. В середньому по тому будинку одна квартира споживає близько 40 кубометрів газу в місяць. Тобто зараз газ по 2,90, навіть якщо округлити там до 3, то це буде 120 гривень. Ну і за доставку максимум, не знаю, там 10-15 ще гривень. Безкоштовно встановлюються лічильники тільки коли немає загальнобудинкового лічильника. Якщо в будинку все ж таки є загальнобудинковий лічильник, то люди тільки за власний кошт встановлюють особисті лічильники до себе в квартиру. Ціна десь близько 5 тисяч гривень коштує. З приводу розстрочки, на жаль, ми не фінансова якась компанія і послуг таких не надаємо. Адже Томергаз обслуговує газові мережі тільки до будинку. Тобто все, що йде потім, це обслуговує балансоутримувач. Взагалі, ну, це не те, що радимо, це вони повинні заключати договори з нами і вже ми повинні проводити там перевірки, займатися повністю газовими трубами. Тобто шукати витоки газу, фарбувати їх і все таке інше. Тому в Житомиргазі наголошують на заключенні договорів із ними або іншими компаніями, аби труби регулярно перевіряли на витоки. Адже якщо такі є, це може збільшувати кількість витрачених кубів газу. Про конкретну ситуацію з будинком номер 64А на вулиці Ріхтера кажуть, тут лише два варіанти. Або ж сплачувати і надалі суму, яку ділять порівну між квартирами, де немає лічильника у квартирі, або ж таки встановити. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал СК1.